Бондар Ірина Миколаївна на сьогодні працює головним бухгалтером міської лікарні. Гарбузюк Валерій Валерійович, акушер-гінеколог, кандидат медичних наук, директор малого підприємства, але згідно чинного законодавства має право брати участь в конкурсі. Побережний Анатолій Іванович – лікар, працював на різних керівних посадах. Очолював, був першим заступником начальника управління, обласного управління охорони здоров'я, директором фірми «Фармація», зараз керує підприємством, приватним підприємством медичної галузі, знаний на Поділлі керівник, медик. Костюк Олександр Олександрович, нині чинний головний лікар Хмельницької районної лікарні, і Гуцул Іван Володимирович, теж відома особистість на теренах міста Хмельницького, нині працює заступником головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні. Насправді це змагання конкурсних пропозицій. І от яке найбільш позитивне враження конкурсна пропозиція справить на членів комісії, ну за ту конкурсну пропозицію буде голосувати.